Згідно статистики поліції, майже половина всіх ДТП, в яких травмуються люди, це аварії з пішоходами. І ледь не щодня ця статистика поповнюється як рядовими аваріями, де обходиться все легкими травмами, так, на жаль, і трагічними, і моторошними ДТП. Розірвало навпіл. Це на Дніпрянське шосе у Києві. В обидві сторони по 4 смуги руху, і їх намагався перебігти чоловік. Чоловік перебіг 4 смуги проїжджої частини, переліз через огорожу та відбійник та стрибнув прямісінько на лобове скло автівки «Акура». Удар був надпотужної сили. Лише погляньте, які механічні пошкодження отримала автівка. Від удару пішохода відкинуло на середину дороги, де його переїхав ще один автомобіль. Людина загинула. А це вже кільцева дорога, теж Київ. Водій буса збив чоловіка. Їхали з сторони Жулянів на Одеську площу. Я почав, щоб уйти від удару, уклонятися в ліву сторону. Він, наоборот, почав бігти сильніше і попав прямо на капот. Водій зізнається, що збив людину, втім є нюанси. Чоловік переконує, пішохід біг на червоний, і в нього є свідки, які ніби готові це підтвердити. Є два свідки, які пишуть заяву, і свідки, які з ним йшли, які не залишили інформацію, не залишились. Що він п'яний прибігав на красне світло, перегару від нього чутно. Во-вторых, ці свідки, дві жінки, які з ним йшли, вони підійшли і сказали, ми з ним працюємо, якщо що, він дуже був п'яний. Постраждалого забрали до лікарні. Водій Рено каже, що чоловік був у свідомості. Втім, в карету швидкої його заносили. Цю аварію будуть розглядати за кримінальним кодексом, адже є постраждалий. Адвокати кажуть, є ризик, що навіть попри нібито очевидні порушення пішоходів і у випадку на Надніпрянському шосе, і на кільцевій дорозі водіїв можуть навіть взяти під варту на час слідства. І такі випадки вже були, як, наприклад, історія з Харкова наприкінці листопада минулого року. Водій на смерть збив 60-річного пішохода. Чоловік загинув миттєво. На зелений, він на красний вилетів. Так? У тебе немає регістратора? Немає регістратора у мене. Ти як себе чувствуєш взагалі? Плохо. Понятно, що плохо. Я маю в виду голова. Ударився чимось? Його голова у мене в машині. Бляха, йоптерний театр. Поліцейські тоді підтвердили слова водія. 25-річний водій автомобіля Mercedes-Benz рухався з боку проспекту Московського напрямку вулиці Олімпійської, в ході чого допустив наїзд на чоловіка, який перебігав проїжджу частину по пішохідному переходу на червоний сигнал світлофора по ходу руху автомобіля зліва направо. Пішохід отримав травму черепної коробки та загинув на місці. Не дивлячись на те, що поліцейські визнали порушення пішохода, кримінальне провадження розпочали проти водія, і суд навіть арештував його. Якщо дійсно є ознаки, що водій міг проігнорувати якісь вимоги правил дорожнього руху, і це стало наслідком загибелі пішохода, навіть якщо цей пішохід порушував правила дорожнього руху, безумовно, може виникнути підозра, що водій вчинив кримінальне правопорушення. Відповідно, за певних обставин суд може обрати йому міру запобіжного заходу, таку як тримання під вартою. Водіїв демонстративно визнають винними у ДТП, навіть коли пішохід порушив усе, що тільки можна. Взагалі захищати водіїв досить важко, тому що існує таке відношення, таке упереджене ставлення до водіїв саме по справах про ДТП з пішоходами. Разом з тим є випадки, коли карали саме пішохода за подібні ДТП. Пішохід в темну пору доби в недозволеному місці, в нетверезому стані переходив дорогу. Якщо не помиляюся, чи пішохід поскознувся і впав, чим самим створив небезпеку для водія транспортного засобу, який рухав водій, оминаючи ось цю небезпеку, виїхав на зустрічну смугу, відбулося лобове зіткнення і, відповідно, загинули люди. Ось. В даному випадку пішохід був затриманий, він був притягнутий до кримінальної відповідальності, і в цей вирок фактично встояв у всіх трьох інстанціях, тобто дійшов до Верховного суду, Верховний суд його затвердив. Тобто ми говоримо, що якщо в діях пішохода є порушення правил дорожнього руху, які спричинили загибель людей чи пошкодження майна, така особа притягається обов'язково до відповідальності.
У 2020 році сталося 7641 ДТП з пішоходами. В поліції підкреслюють, що це дуже багато з огляду на загальну кількість аварій, у яких травмувалися люди. Таких сталося майже 32 тисячі. У лютому 2021-го депутати посилили покарання для пішоходів-порушників, і поліцейські ніби і почали їх частіше штрафувати. Втім, водіїв все ще карають набагато частіше, а самі підвищення штрафів, кажуть експерти, ситуацію не вирішать. Будь-які штрафи, будь-які покарання за злочин не може зупинити людину, бо вона не може боятися вічно. Вона жахається, ой, такі великі штрафи, але робить те саме, що вона завжди робила. Більше того, аби визнати винним саме пішохода, треба купа доказів, треба, аби він вижив, треба, щоб він не втік з місця події, треба, щоб були свідки. І головне, треба в суді довести сам факт порушення пішоходом і те, що водій зробив усе, аби уникнути ДТП. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.